надзвичайно енергійна, сповнена надії та впевненості. Наступна наша гостя – співачка. Юлія Лущинська прийшла сьогодні до нашої студії. Юль, дуже рада доброго тебе дня. Бачити. Гарна, як завжди, просто світишся. Дякую. І сяєш, як сонечко. Ну, мені дуже приємно тебе бачити, насправді. Я знаю, що ти випустила вже тепер свій альбом. І саме про альбом, який випустила Юлія Лущинська, ми будемо говорити в нашій студії. Так. Я тебе вітаю. Я теж дуже рада сьогодні понеділок розпочати з класного інтерв'ю з вами, Юля. Ти знаєш, Юль, ті пісні, от які зараз вже ти співаєш, я, до речі, слідкую. І я бачу, що вони з кожним разом стають кращими, професійнішими. Я не знаю, що ти там з собою робиш, як ти займаєшся, але мені здається, що це ти набуваєш просто досвіду такого. І вже пішов той процес, який неможливо зупинити. Ти спочатку думала, там, я співаю, але як я співаю? А зараз ти вже впевнено йдеш вперед і співаєш вже так, як треба. Так. Ну, ти мені розкажи, що в тебе за останній час трапилося і як ти так вже зробила цілий альбом? Скільки пісень ввійшло до нього? 3 роки насправді створювався мій перший музичний альбом. І зараз, коли я це кажу, я навіть не вірю в це. В нього ввійшло 11 абсолютно різних, напевно, як я, пісень. Різних по стилю, різних по жанру, абсолютно різних. Присвячених Україні, присвячених моєму місту, присвячених моїй мамі, коханню, хлопцям, сині. Тобто війшла історія мого життя, 3-річна історія мого життя. Дуже багато чому мені довелося навчитися. І навчатися до сих пір, і ще багато чому. Я, напевно, все життя буду навчатися. Юль, ну а що там, хочеш працювати над собою, і хочеш ти вперед, то доводиться, а як же? Над чим найбільше ти працюєш? Найбільше за ці 3 роки я працювала над тим, щоб матеріал ставав краще. Ви правильно підмітили. Тому що з кожною піснею в мене змінювався аранжувальник. Я його шукала. Сама змінювала чи так, як? Так, я змінювала. Це дуже велика проблема. Тому що знайти ту людину, яка буде з тобою на одній хвилі музичній, дуже важко. І ці 3 роки я займалася саме цим. Я шукала, і я сподіваюся, що знайшла. Тому що зараз я вже визначилась більше, що мені подобається. Треба знайти себе як вокаліст, тобто, щоб не бути схожим на когось там, а бути собою. Ну, мені знаєш, що здається, ти стала спокійніша. Я не знаю, з чим це теж пов'язане, але мені здається, ти набула більше впевненості, і от якийсь такий внутрішній спокій, він таки з'явився, бо ти завжди енергійна. Ну... Та просто на вихідні був День міста, і в мене було 3 концерти. Ясно, ти просто всю енергію там залишила. Ні, енергія завжди зі мною, я перезаряджаюся, і далі все нормально, все при мені. Але справді, мій альбом називається «Палаю». Він все одно про жіночність і про кохання, перш за все. І нещодавно мені хлопець, якому присвячена пісня «Палаю», написав: «Ти молодець». Так, ти... Думаю, дякую. Слухай, а ти як це, може, якась історія була, чи ти не хочеш про це розповідати? Я можу розповідати. Я писала спочатку першу пісню «Купела» собі. Потім я почала писати сама. Тобто я відкрила в собі талант написання текстів. Може, ще відкрию колись і написання музики, я ще не знаю. Треба навчитися на чомусь грати. Знаєш, якщо ти сама вже будеш коригувати весь процес, тобі не доведеться шукати і постійно змінювати то аранжувальника, то, можливо, поета, який би писав тобі, так? Так, я почала писати і почала зустрічатися з хлопцем. І якось в мене на цих емоціях написала пісню «Палаю». І це з мого альбому, мені здається, хіт. Тому так, що він... дуже класна пісня. Так, зайшло на багато радіостанцій нашої України. Дякую всім.
Тому я вирішила, що цей альбом буде називатися «Палаю». Ну і взагалі для жінки важливо, коли вона палає, коли вона заведена, коли вона розкрута. Ну от скажи, а тобі доводилось десь там, ну, піти, домовитися? Це ж не просто домовитися. Скажу чесно, я як молодий артист, не маючи ніяких зв'язків взагалі, ніде, мені доводилось їздити в Київ, навіть приходити на радіостанції, казати «Доброго дня, це я, давайте знайомитися». Ти їх зачаровувала. Так, так, так. Ну, десь мені досі не відкриті двері, не відкрили мені. На жаль, охорона каже, звісно, буду, що ж робити. Які є ще варіанти? Звісно, буду. Треба йти, треба... Дуже багато в мене було моментів переломних, коли я вже думала зупинитися. І нічого не робити. А чому ти? Дуже багато з чим доводиться, як це, зустрітись, і морально просто не готов до цього. Ти думаєш, все, досить, хватить. До чого ти можеш бути не готовою, Юль? Вже мені здається, що до всього я готова. Тому що, ну, звісно, як молодий артист, я згадую свою вчительку, яка мені казала, не йди, не в театральний, я ж актриса, не йди у шоу-бізнес, там все через постіль. Я її частенько згадую, якщо чесно. Тепер що ти можеш сказати, це правда чи ні? Була права твоя вчителька? Я скажу так, що настільки багато людей, з якими треба переспати, що просто ти за всіма просто не зможеш цього зробити. Тому я просто тримаюся і тримаю свою гідність, яка в мене є, і просто нехай це буде повільно, не так швидко, як це може бути, але це моя гідність, я не хочу продюсера, і мені всі задають постійно питання, Юля, чому тобі за 3 роки? Тобі що, ніхто не написав, там, Юль, там, я давай? Якраз хотіла тебе спитати, всіх презентують, є продюсер, там, звертайтесь, будь ласка, він там десь розкручує, десь ж все робить, щоб співак залишався в спокої, співав і займався своєю творчою діяльністю. У тебе зовсім не так, ти один, два, три, і все це ти одна. Ну, напевно, по своєму сильному характеру я не можу бути людиною, яка буде кимось керуватися. Мені треба керувати. Тобто я хочу створити команду, у мене вже є маленька команда, да? Хтось там знімає кліпи, я вже визначилась аранжувальник, який мені подобається, і ми на одній хвилі. Але в мене немає продюсера, тому що я сама собі директор. У мене концертний менеджер, там піар-менеджер, все це може бути, тур-менеджер, але продюсер ні. Чому? Тому що продюсери, які насправді як продюсери, це ті люди, які вкладають, да, гроші, і потім розкручують тебе і заробляють на тобі гроші, скажімо так. Але підписуються контракти, які я не хочу підписувати. А що там в тих контрактах такого? Ну, один із пунктів для мене дуже важливий – це підписання того, що я не можу мати сім'ї, не можу мати дітей в якийсь період часу дуже довгий. А для мене це найважливіше. Ну, я взагалі рахую, що жінка приходить на цей світ, щоб подарувати життя. І підписувати контракт на 6, 5, 10 років, ну, для мене це якесь табу. Угу. Можливо, я взагалі знайду... мені здається, табу – це не для тебе. Ну, можливо, я знайду продюсера, який буде згоден на те, що я можу будувати своє особисте життя окремо від кар'єри, і це не буде ніяк впливати. Насправді, можливо, контракт так може бути узгоджений двома, обома сторонами, і ти можеш прописати те, що тобі підходить, і якось ви можете знайти спільну мову. Ну, можливо, так? Але, щоб прийти до якогось продюсера, наприклад, я шукаю продюсера, треба вже прийти з якимось матеріалом. Ну, вже гарним. В тебе альбом є. Так, щоб йому сподобалось, щоб він побачив в цьому перспективу, в мені перспективу. Тобто, повинна знайти таку людину. Поки що немає. Юль, ти живеш у Дніпрі, і всі ми знаємо, що артисти вже давно переїхали до Києва, хоча би, так, і там займаються своєю діяльністю професійною. Ти не думала переїхати, чи, можливо, якось... Ти постійно їздиш туди-сюди, живеш тут. Я їжджу туди-сюди, і насправді я була до карантину в Києві, але сюди приїхали знімати кліп на пісню «Бувай», і сталося так, що карантин, все закрили, я думаю, ну що мені там самі робити, ні концертів, ні зйомок, нічого немає. Побуду тут,
разом з родиною. Ну, ясно. Але все ж ти плануєш переїзд до столиці. Я думаю, що так, рано чи пізно, звісно, до столиці, тому що весь шоу-бізнес там. Все, що відбувається, премії, зйомки, все відбувається у Києві. Тому рано чи пізно я точно переїду. Артисти, так, змушені вони це зробити. І я думаю, що ти от ще, може, пару альбомів зробиш, і вже все, і ми тебе не побачимо. Або, можливо, побачимо, але там десь на концертному майданчику, так, десь там так, на сцені, де ти будеш співати свої пісні. Ти готова до великого успіху? От як ти собі думаєш? Знаєте, я себе спіймала на тій думці, що я зустрічаю людей дуже багато, які мені кажуть: Юля, так ти вже зірка, ти там і знялася, і в тому проєкті, і на великій сцені виступаєш, і все. Я розумію, що люди мене сприймають вже як людину, яка дійсно щось досягла, людину, яка артист, медійну людину. Але я це не відчуваю, тому що для мене це як певний етап. Добре, взяла участь, добре. І це дуже великий мінус артиста. Тому що ти не помічаєш, що десь там, на Західній Україні, слухають мої пісні, танцюють на весіллі, всім подобається. Але ж я тут, я не чую цього, я не бачу цього. А воно так і є. Тобто ти а тобі це не треба? Відчуваєш. Тобі треба почути, що хтось слухає. Тобто ти ж повинна звісно. Отримати той позитив, звісно, заряд. Звісно. Нехай він повернеться до тебе, артистові. Це допомагає. Звісно, хочеться завжди почути, що думають люди, почути від них щось приємне або не дуже приємне. Тобі неприємно як слухати? Неприємне, якщо це конструктивно, по ділу, як то кажуть, то нормально. Тобто я слухаю, звісно, що я, як людина нова, я спілкуюся з дуже багатьма людьми. Я спілкуюся з різними продюсерами, з різними піар-директорами, які знаходяться в Києві, знайомлюсь з ними, аби набувати в них досвіду. Звісно, я слухаю, і вони мені кажуть: ні, ця пісня не дуже. Я нормально думаю, так, не дуже, добре, зробимо іншу. Тобто я не так, що: о, не дуже, все, більше не буду. Такого немає. Але коли мені було важко, я думала, може це не моє? Може, це не моє. До мене приходили у життя люди, яким я дуже вдячна, і казали мені: ні, Юля, давай вперед, ти зможеш. І я думаю, багато артистів, вони залежать від людей, насправді, тому що саме їх віддача нам, це головне. Мені завжди здавалося, що ти настільки сильна, тебе дуже важко поранити, ти от впевнена в собі, і якась сила заставляє тебе, просто змушує йти вперед. Якось ранити тебе неможливо, але, мабуть, ні. Мабуть, ти все ж тонша в душі. І дуже тонша. Бо так здається, що ти така. От ти завжди посміхаєшся, але, мабуть, є в житті багато чого. І, можливо, в якійсь пісні ти розкриєш себе інакшою, не будеш такою, як ти на показ. Так, так. А ось відкриєш ті тонкі грані свого життя, де ми зможемо тебе почути зовсім іншою. Юль, мені хочеться ж почути пісню якусь, а? Може, заспіваєш нам трошки? Ну, давайте ще заспіваю. Давайте заспіваю «Палаю». «Палаю». Це давай, пісня... трошки, частинку, так, невеличку. Так? «Палаю від кохання, палаю від бажання, палають мої очі, і серденько до тебе хоче». Клас. Супер. Мені подобається так, як ти співаєш. Подобається, що ти знайшла такі в собі різні аспекти. Можеш себе показати вже тепер, і яка ти така серйозна, і подеколи дивишся, ти така грайлива. Ну, грайливою частіше тебе можна побачити. Так. Але ж хочеться ще чогось такого особливого, твоєї родзинки. Мені здається, що вона ще не зовсім розкрилась. От якраз ти і от розкриєш і ще так, себе. Так. Ну, я йду, я шукаю, але так відчуваю, що я вже близько. Близько, вже готові дві пісні у наступний альбом. Вже... Вони ще не в прем'єрі, ще лише тільки в задумі, чи ти вже їх співаєш? Ті, хто був на моїх концертах на сцені, де я виступала, вони вже чули. А ще прем'єрі на музикальних порталах ще не було ніде. Що це за пісні? Трошечки про них. Анонсуй. Ці пісні, одна пісня називається «Відчуваю»,
Ось я не знаю, я її повинна випустити, коли я буду відчувати, що я закохана. Тому вона чекає, чекає свого виходу. Ти хочеш так, щоб це було вже вчасно? Мене взагалі так, виходять пісні якось так вчасно, я не розумію, так якось момент мого життя. Друга пісня «Гопака». Вона була написана про мого головного героя, який знявся у мене в кліпі, але кліп не вийшов. Mm. Вона така дуже про хлопців, які люблять, як це сказати, підкорити дівчину своїми грошима, своєю зовнішністю, але ніяк не людяністю. Угу. Тому така пісня трошки з підколом для хлопців. А хто тобі сама написала? До речі, цю пісню з підколом написав мій батько. Ага. І це перша прем'єрна пісня, яку він написав. Я перевела на українську мову. І все. Я думаю, що дуже, вона дуже класно заходить людям, насправді. Я вже бачу на концертах, я спеціально пробую, як заходить людям. І взагалі дуже багато мені треба, зараз я націлена на те, щоб треба вивчати документи з авторським правом, я націлена на вивчати піар, тому що я 3 роки працювала саме над контентом, аби зрозуміти, що людям заходить, що ні. Тому пісні всі різнобарвні дуже. Тобто там в мене є і спокійні, як-то відпускаю, в мене є пісня, яка там розрив душі такий. Є пісня «Бувай», є пісня «Палай», є пісня «Тіло». Вони дуже-дуже різні. І не схожі, одна на одну не схожа. Юлечка, ну як ти, звичайно, що така різна завжди, але така мила, чудова. Ну, я дуже рада, що ти прийшла до нас і завжди хвалишся тим своєю роботою, такою тяжкою роботою, бо багато працюєш насправді. Так, так. Хвалишся з нами, я дуже тобі вдячна за це і сподіваюся тебе побачити ще з цими новими наступними піснями. Якщо буде, то ми з задоволенням послухаємо, ми про це будемо говорити. Звичайно ж, підтримуємо наших рідних українських співаків. Юлія Лущинська була сьогодні в нашій студії. Я бажаю вам гарного настрою. Нехай цей день та цей вечір завершиться для вас лише успішно. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.